Привіт! Сьогодні готую яблучний пиріг 3 стакани. Рецепт цього пирога яблучного доволі популярний із-за своєї простоти приготування. Напевне, простішої випічки не буває. Подивіться, хрустка скоринка зверху, вологий, не сухий всередині. І чим більше шарів яблук ви зробите, тим кращим він буде та смачнішим. А приготує такий пиріг навіть дитина. Спочатку готую сухе тісто. Це 1 до 1 борошно, манка та цукор. Для цього змішую сухі компоненти у рівних кількостях, тобто стаканом, чашкою, чим зручно, то не принципово. Додаю 1 склянку борошна, склянка манки та 1 склянка цукру. Усі склянки одного об'єму. Якщо ви готуєте у формі великого діаметру, тоді таких сухих порцій можете робити 2 чи 3. Тобто стільки, скільки буде потрібно. Усе змішала і відставляю в сторону. Начинки має бути чим побільше. Для цього потрібно натерти яблука на терці або комбайном. Шкірку не знімаю. Терті яблука присипаю невеликою кількістю цукру за смаком. Та якщо любите, додайте корицю мелену. Я люблю, тому додаю обов'язково. Саме у яблучних пирогах кориця доповнює смак яблук, а якщо маєте ще лимон, можете додати сік 1 лимону до яблук і його цедру. Ось і все, начинка готова. Деко застелила пергаментом, який змастила вершковим маслом. І першим шаром сухе тісто. Товщина шару приблизно 1,5–2 см. Далі шар яблук. Знову шар сухого тіста, а зверху нарізаю невеликими шматочками вершкове масло. Шар тертих яблук, знову сухе тісто. Завершальним шаром має бути сухий шар, по якому розкидаю шматочки вершкового масла. Воно потім розтопиться і утвориться хрумка апетитна скоринка, тому масла не шкодуйте. Запікаю у духовці при температурі 180 градусів, режим конвекція вверх та низ. Час залежить від того, наскільки велику порцію ви приготували, тобто від величини пирога. Мій пиріг випікався 1 годину, але орієнтиром є приємна хрустка скоринка зверху та неймовірно апетитний запах у кухні, на який збігаються усі, хто є вдома. Друзі, готуйте, бо це смачно і неймовірно просто та недорого, якщо маєте свій врожай яблук. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!